Абітурієнти та батьки. Кафедра бухгалтерського обліку і аудиту вітає вас на дні відкритих дверей. Облік і оподаткування – це унікальна спеціальність, яка з одного боку має широкий спектр застосування і дає можливість працювати у бізнесі, органах державної влади та громадських організаціях. З іншого боку, незважаючи на начебто насиченість ринку праці, професія бухгалтера є вічною і залишається у топі вітчизняних сайтів по працевлаштуванню за затребуваністю та рівнем заробітної плати. А класний бухгалтер належить до топ-менеджменту компанії. Ми маємо кілька конкурентних переваг у регіоні. Наші студенти спрямовані на практико-орієнтоване навчання, а прикладний характер отриманих знань і компетенцій дає їм можливість працювати за спеціальністю, наприклад, на посаді бухгалтера з первинної документації, починаючи уже з першого курсу. Адже основи бухгалтерського обліку викладаються з першого семестру, а наші навчальні плани насичені прикладними професійними дисциплінами, тренінгами, програмами стажування. Є можливість і навчатися, і працювати одночасно за індивідуальним графіком. Через наших випускників ми працевлаштовуємо усіх бажаючих. Директор. Наші студенти здобувають професійні навички та безцінний досвід ділового спілкування у закордонних стажуваннях на курортах Болгарії, Туреччини, Грузії, Німеччини та Китаю. Приймають участь у програмах обміну студентів Erasmus+ і Work and Travel. З 2020 року ми маємо унікальну можливість для тих випускників, хто з різних причин не склав один із ЗНО. Адже університет отримав ліцензію на підготовку молодших бакалаврів. Тобто ви тепер можете замість коледжу чи технікуму відразу вступити до ПОЕД і через 2 роки продовжити навчання за бакалаврською освітньою програмою за скороченим терміном навчання, не втрачаючи дорогоцінний час. Ми маємо 2 магістерські програми – облік і аудит і публічні закупівлі. Після отримання диплому бакалавра ви можете обрати будь-яку із них. Колектив нашої кафедри представлений молодими, досвідченими викладачами. Усі вони мають наукові ступені, досвід роботи у бізнесі, приймають активну участь у науковій та освітній діяльності університету та Полтавщини. Так наші викладачі задіяні у кількох освітніх проєктах – Мала академія ПОЕД, університет третього віку, Центр освіти для дорослих. Ми маємо багаторічний досвід підготовки слухачів бухгалтерських курсів, які успішно працюють за фахом. Наразі працюємо над створенням професійного консультативного центру для бухгалтерів-практиків. Долучайтеся до нашої родини успішних професіоналів. Чекаємо на вас!